Та тут війна закінчилася. Воювати згодні багато хто. А ось служити. В армії піднялось забезпечення. І чорти бачать, що можна красти соляру і непогано себе чухати. Да, 2020-й зустрічаю тут, на позиціях. А ви медик? Да? А гірлянду де взяли? Купили? Ну, заказали по новій пошті. По 150 гривень штука з Андрієм. Ми тут живемо вдвоєм. Ви вдвоєм тут живете? Да? Да. Ми з Дніпродзержинська. Що? Я роблю, от є. От криси? Да. Да, що то? Да, забадали вони вже. А просто мандаріни є. Слиш мандаріни, а то що, гречку хавало з казанка, це нормально було у нас? Це вже все, ну да. Це скипаюче. Ну всього самого лучшого. Що? Вам держаться, не робіть. Лепешка, шубка, рибка, тортик є, да, є легкі десерти на сметані з крекером. Значить, смотри. Нам тут підігріли з Києва. Провожаем год свиньи. А, кстати, в прошлом году нам как раз 30-го, 31-го поросенок забежал. Ну, это не він. Да не-не-не, тут он убежал опять. И когда пришли местные, все-таки узнали, что у нас есть поросенок, мы сказали, что его нет, но в это время зародился шашлык во дворе. Была очень неоднозначная ситуация, но это был не он. Ну а как по-другому? Как где черт? Помидоры это армейские чили? Не-не-не, это помидоры. Не, у нас полно армейских, но там тоже в зависимости от производительства качество разное. Ну да, да, нам тоже по боевой подняли, сейчас все в полной этой готовности. Прогретые, стоим, ждем чего-то. Говорят, будет весело. Вот так. Вот тут моя частина. А, тут взагалі тобі ампутували ногу? Так, так, так. Ну, моя частина, от, от моя нога, все. А це вже протез, все. Ну, звичайно, як пощастило, не пощастило, це дивлячись, з якої сторони дивитись. Та воно звикається все, типу бігать, ну і то, це інший протез, якщо там колись буде, то все. Так, проблеми тільки з бігом, а з іншим немає ніяких проблем, в принципі, взагалі. А як так сталося, що це? Ну, виход, а, типу, це ж міни по мене, вони під землею. Якби прохід робили в мінному полі, потім сталася нештатна ситуація, і відстрибнув в сторону, і так стало, що стрибнув прямо на міни, і все. Ну, обличчя, нога, в мене там очі опечені були, все. Ти влаштований офіційно? Звісно, ну як, звичайно, командир взводу, розвідувального, все як. Там вже був наказ міністра оборони, який дозволяє служити. Типу, якщо командир вбачає, що на мої... Короче, я можу виконувати свої посадові обов'язки нормально, то мені дозволяють служити. Ну, в принципі, ні в кого жалоб ще вроді би не було. І що, які проблеми зараз в армії? Нестача особового складу. Типу, ну, можливо, для всіх це таємниця покрита мраком, але реально дуже мало людей вже. Ну, от зараз звільняються люди, нових людей немає, не приходять, і звільняються, звільняються. І от під моїм, ну, на мою думку, от, на квітень місяць буде критичний стан вже по кількості. Цікава риторика замполітська дуже змінюється. На початку весни розказували замполіти про зелену шмарклю, а зараз розповідають про верховного головнокомандуючого. Власне, Новий год. Нарізали вже. О, даже шуба. Даже шуба є. Колбаса московська. Московська. Там в машині майонез.
Це ж скільки мене закупили ананасів. А це ж кожна частина зараз сама закупила. Ага, я зрозумів. Може хтось не ананаси купив, тобто, а банани. Так, хтось міг купити. Ні, і банани також дають все, але типу хтось міг купити тушонку, а хтось міг купити ананаси. Що ти думаєш? Є офігеє. Так а яка історія? Хто це передав? Таїнственний незнакомець. Ну от як після цього повірити, що це не сусідський? Скільки до Нового року? Ще півгодини. А, ну так все нормально. Сімнадцять років працював журналістом. Тут командир взводу, мій друг. От я захотів до нього. Да, 2020-й зустрічаю тут, на позиціях. І не шкодуєте? Абсолютно ні. Навпаки, думалося, що буде більша війна, а не така, як зараз. Війна повинна закінчитися або перемогою, або капітуляцією. Ну, з огляду на те, що в нашому словнику немає слова капітуляція, нам лишається лише перемога. Поїсти треба буде обов'язково. А далі бій курантів. А президента слухати будете чи нема де? Ну, навіть якщо б в мене була можливість, я б не слухав. Мені не цікаво його слухати. Кажуть, що якесь таке неоднозначне звернення. Да, ну хай. Якщо оголосять про капітуляцію під гарним соусом і гарними словами, то, ну, може хтось буде радий це почути. Мені особисто не сподобається. Але я ж і так бачу, до чого воно танцює і куди йде. Це просто шкода, що багато людей, от в цьому контексті, багато людей з армії пішло, бо не згодні з тим, що багато в чому робиться останнім часом. Так що, от наступний рік буде доволі кризовим в армії, бо звільняється багато контрактників, які підписували трирічні контракти в 17-му. От тоді дехто зрозуміє, що таке некомплектація і що таке нестача особового складу. Звісно, що є і втома, є і складнощі зі здоров'ям, але багато хто на це навіть не зважає і далі би лишався в армії. Але не хочуть лишатися. Воювати згодні багато хто, а ось служити мало хто хоче служити. Блін, 23:56. 57 уже. 3 хвилини до Нового року. Ти куди? В наряд іду. Ну, пацани зараз взагалі на позиції. Я тут в теплі буду немного. А вони там мерзнуть. В холоді. Смотрять в тепловізор. Так, і в нас 2 хвилини до Нового року. Пішли одразу до столу, здавай зброю. Нулі. З Новим годом. З Новим годом. З Новим щастям. З Новим роком. Все здоров'я, побольше здоров'я. Да. З Новим роком я вас вітаю. Щасті радості бажаю. Домой? Да. Какой домой? Домой, какой домой? Домой. Да нет. Его нет за домой. Все, с Новым годом. Да. С Новым годом. Давайте. Как там говорил? Да, Василька. Хозяин собачки? И нет. Тебя с Новым годом, Васенька, и тебя. Уже буду головой. Он быстренько... Батя, говори! Лунохон! Лунохон! Он сказал... Ты что плохо слышишь? Так плохая связь! Живите, вы счастливы, не отдыхайте. Спасибо! Тебе тоже! Все, давай, Васенька, с Новым годом тебя! Как это вы Васю поздравили? Вася, Вася сам позвонил. Шухер, китайский Новый год пришел. Ну, удели. Китайский? Подожди. Корейский, пожалуйста. Вася нас покинул 2 недели назад. Денис, а как же поросенок? Упал мир иной. Скоропостижный. Нам его не хватает. Покинул нас. Адольфович. Адольфович. Да, почему? Не нравится ему так. Слава был прав. Никто и не хочет. Я о чем говорю? А я хочу. И я люблю шубу. Что, все-таки решил шашлык съесть, да? И Тусь, а кто это? Денис, Тусь! Вы тут все повинні мити. И дрова. О, я как раз це не вмію. Ну, а в Одесі ви ким працювали? Медсестра. Медсестра? Да. Працювала в інфекційній лікарні. Дифтерія, корь, аміна, рожа, всякое було. Як вашу донечку звати? Кіра. Кіра? Да. Їй 5 років? 5 років. І вона з вашими батьками, да? Да.
Ну, скажімо так, планувалося трошки інше, але вийшло, що я тут. Ну, звісно, все, ну, ради дочери, как бы для ее блага. Она не только хочет вкусненькое, ее надо еще одевать. Хочется как можно лучше. Ну, вы как отец, вы понимаете. И все эти развлечения, которые она очень любит, хочется ей это все дать. К сожалению, на зарплату медсестры 4000 не очень-то получается. Вот так вот. Изначально с 3 сентября была в Марьинке. К сожалению, там была работа. Дай бог, чтобы здесь не было работы моей медицинской. Никому не понадобилось. Все, едем. Получается, не стреляют, да? Нет. У них там дальше как бы до Кучаевску ближе. Есть позиции, которые как бы более-менее активны. А тут, в принципе, поспокойнее. С Новым годом, Дима, с Новым годом. С Новым годом, Дима, ошеливается такой. С Новым годом, Дим. Что, сдавайся. Мы тебе шашлык привезли покушать. Сдавайся. Руки вверх. Ты что, Новый год проспал? Ты с прошлого года спишь? Да тут война закончилась уже. Все. Мы продвинулись, блин, на 2 километра вперед. Все, пошли новую яму копать. Да. Построиться. С Новым годом. С Новым счастьем. С новым армейским счастьем. Да, точнее. Ну, в принципе, что, вопросы. Приводите себя в порядок. Завтракайте. А дальше будем смотреть.